Так. Надіюся, аж тепер не чути. Аж хтось та ще раз я поклоню. Не чути ніч живого. Слухайте, я хіба переклав себе на перший трек назад, та мало би тепер бути чути. Надіюся, аж тепер не... Ну, супер, все, чути. Так, і ще раз кланяємо туди. Мене знаєте, я Петер Бачі, і у нас нині буде ще наша нинішня загадкова гостя. Серус. Ну, привіт. Бо хоча не було чути, там була файна симуляція. Ну, у нас тут є фікшн, та знаєте, отогі у Star Wars чути тоді лазер у космосові, та тут руно тут і так буде чути, да, що у космосові, да, якийсь звук. Ну, я се надію, ож і нас чути. То супер, все, всіх чути. Паради. Ну. Туди ще раз скажу, вже перший розказував, або виділи сте лише, як махав ротом. Це Starbound, така собі бавка у космічному сеттінгові із якимись інопланетними расами. І вона, по ідеї, має бути похожа на терарію. Може, хтось бавив, тот буде знати. Представимо бавку, представлю і гостю. З нами нині буде бавити Настя. Настя буде бавити з нами голосом і персонажем у бавці, але не відео. Я за нас обох буду віддавати відео. Но. Настя, а що ти хочеш іще дашто за себе оповісти? Що би хотіла оба наші позирачі тепер знали, та кажи. Та ні, рада всіх бачити. Ну, постараємося вас мало повеселити. Так, ну, ще мало, та й стартуємо, я думаю. Будемо там пробувати учинити деяких своїх персонажів, деякся знайти у мультиплеєрові. Я думаю, що тут через Steam все буде файно фунгувати. Будемо тут у нас Петрося вивчив на червовищателя. Ну, сяк, будете мало гадати. Так, на цей раз, як видите, даже наладив файно чат поверх бавки. Надіюся, що буде фунгувати добре, бо раз гіби, усе видко, усе файно. Но. Тут, як видите, у мене все пусто. Учинити треба персонажа. Я си так думав, Настя, чекай, учини раз теж персонажа, там, де Join Game. Він раз предложить учинити персонажа. То онлайн буде. Ото будемо ми двоє бавити та пробувати якся освоїти у всьому світі Starbound. Сервер не піднімаємо ніякий. Такий обо на всіх. Ні, тут буде такий кооператив на двох. Тут маємо нараз 7 раз якісь. Такі чудні. Люди. Потята.
Малфа. Ростиння якоїсь чумної. Все даже не розумілося, що. Просто деякі інопланетяни. Робота. Та й щось неясне, яке се називає Нова Кід. Но... Але так розуміло, що і не є дуже різниці, котру конкретно расу обирати. Ніби усі інакі по статах мали би бути. Ну... Настя, ти за котру расу будеш? Я буду травичкою. Ага, Сі Флорана. Угу. Це будеш заселяти планету. По справді я навіть не тямлю, який той даже приблизно сюжет. Дораз буде мене їкати тут зачаток сюжета, тут експозицію, зав'язку і так далі. По ідеї будемо мати ту свою космічну шифу, котра буде нам нашою хижу, і будемо гоні висаджуватися на усяких планетах. Я туди Малфу візьму. Так, мені се видить, ож Малф, ото круто. Се каже, Нова Кід, то безумно звіздасті діти. Ші се світять. Ну, правда, воно так звучить, у принципі. Аж спомнимо, аж хіба то ті супернови, ото із звіздами скапченої явище, та... Ай, гоно бути, оже то якісь звіздасті діти. О, слухайте, і це така якась горілла з Малфа буде. Даже бом лишився все синю шерсть. О, гоні смесяку якусь тут дати. Ну немного тут всяких. Вверху, котрим годин учинити на свою Малфу. Може ще вибрати характер. Ну, я буду таким. Лол, скін Малфа у майці Макдональдса. Бо, айно. Ага, ну, похоже. Ось там не видко, що то мені ся раз привіділо, що то яка ноута на тому намальована. Ну, я так розумію, що це якийсь кабат із таким високим поясом, ватчим, та видав будемо ходити у всякому. О, ружова така. Ну, по справді, це ружова така і синя мавпа, а вать може є не натільки ярко ружова, не є. Ну, то туди най буде така. Бо, айно, то та майка направду похожа мало на скін Макдональдса, на логотип Макдональдса, перебачте. Тут його не сме убрати. Там, ото цвіт того, що там під кабатом. Ну, най буде таке чорне. Буде такий як капітан. Ну, то і тут лиш пояс мені, цей нижній. Най буде сяк. Ім'я. Паратор, Мат, Анік, Міріон. Ну, це не в то. Це все не в то. Має бути... Ну, дасть написати. Не дає написати мені Пейтер через A. Ну, туди так може. Пейтер бачить. А кирилицю теж не можеш писати. Ну, як є. Сложність. Сложність убираємо survival, аж щось. Гарамбе. Прощу, бо
Повністю голубим очинити боги звірі з X-Men, бо юй, та й це ідея на косплей. Ай, ну і то, котрого там. Треба було перший раз по фасту создати світ та й готово. Та я би хотів просто нараз з вами цей путь пройти перший, бо тут, видите, указує якусь інтро мішн, та віда вона лише один раз буде ся указувати. Що, Настя, як у тебе там прогрес? Ну, я зробила персонажа. Йоу, то дораз я. Що Ага. робимо? Дораз попробуєш Ти до мене маєш ся прикапчати. сервіс зробити, ні? Що? Маєш сервер учинити, ні? Айно. Дораз попробуєш ся прикапчати до мене. Окей. У мене 60. Кажи хат. адрес. Що? М? Що кажеш? Кажи сервер адрес. Ага, там треба адрес. Ну. А не Там, можеш там через Steam? пише сервер адрес, сервер аккаунт, сервер пасворд. Дораз. Ще якийсь порт. Ну то все для такого прямого підключення, бо мені ся видить, Ага. що то нам не треба буде, бо ми через Steam Не. просто скапчаємося. Ну, розказуйте, як у вас, як ви ся маєте? Чим ся займаєте тепер? Як уживаєте, доки світла не є? Ось це ще доки затиха, я не знаю. Чого? Мені ся видить, аж якою тестував, то воно много скорі давало зайти. А від може треба щось клонснути. Це компот бабину погарові. Ні, це... Хоч так би це жило, слухайте, бо там був компот бабин. Ну. Ні, це просто ця ваша забугрова модна Кока-Кола. Перечитував старі публікації Старіка, а нові Новака. Так, ну мені пішло. Каже, мені аж бомся пробудив. Проспаємо. Ну слухайте, це симулятор мого живота прямо. Юрій, з чогось. Кий біда. Що це стало? Слухайте, чогось? Я не розумію, це так має бути, мені це видить, аж ні. Ну, а ну ж, Настя, пробуй зайти у стімовий оверлей тот Угу. і прикапчатися до моєї бавки. У нас світло є, та нічого не роблю, там аж пише. Слухайте, сиренчливі сте. Світло у них є. А з нами ся поділити, ні? Так, ми тут без світла сидимо. Нам мало заженіть там поштовхати чим. Ну вам ще дякую, повідне. FPS малий, це що? Ну я щось не розумію, це все так задумано, це все так не має бути, бо мені все видить, ось ото щось бавка чудить. Я дораз провірю, це у мене всі тоді поширені. Новіка вже не нові будуть. Ні, новіка вже нові не будуть. Бачам. То лиш без світла чоловік іска таку заогуру. Ну, правда. Доки не заберуть світла, та й не думаю, що ж може даш то чинити посемно, доки то світло є.
Смисл бавки у чому? Як можу мерти? Ну тут по ідеї будуть моби, так і у других бавках, котрі ся б'ють із тобою, а ти ся з ними б'єш, та й так умираш. Зажену свічки та й шваблики. Дякуємо, дякуємо. Гуманітарний конвой буде. Світло в банці my bottle. Айно. Технології. Се теж рано встану, та се не відав, що чинити. Но є мало. Все одно я се вставу. Ні, мені се таке видно, то що щось багато чудить. Бо то і я вижу, ось щось недобрі. Ну, або Так що, ти мене чекаєш чи що? Айно, або ти ся прикапчала, та й я за той час никався все Воно ніби добре. грузить. Ай, ти нажала або ся прикапчати, айн до мене. Ну, Йо, добрі. тобі щось писало на екрані, ні? Мені писало на екрані, не знало. Ну, зараз увидимо. Пусти саундтрек, пусти саундтрек, коли ми сиділи та й файчили на балконі та й думати за космос. Ну, правда, видите, постаралися. Атмосферно все учинили. Ну, та і було все добрі, слухайте, все добрі мало би бути. Пише мені уж існує добрий графічний процесор. Може і це якась біда. Ну, я ще попробую сяку чинити. Надіюся, ж не буде зараз біди. Ні, сек теж не дуже. Чуєш, ти там маєш Ожмаутя пустити чи зліва що? на горі запросити invite to party. Мені здається, що так. Айно. Ну, а ну ж секунду. Зліва на горі. Ага. Invite to party. А який у тебе нік? Agesh. A-G-E-S-H. Ну, пробуємо. Я ще так через Steam ти зараз зажав. Ну. Готово? Супер. Є? Угу. А, супер. Ну. Так, О, чекай, все, вижу тя. Ти вийшов? Ні, не вийшов. Я туй. А де? Я тую, ну там, де стартувались ми. А чого я тебе не бачу? Зараз все знайдемо, не біда. Окей. Все пропало, ото так мало бути. Серус, Мігалю. Котуй за Малфу говорив. Ну, пак я Малфун, але я Малфун. Позиречу більше, як лайку на стрімі. Кося про штраф. Може я не поклав. Ну все, я поклав тепер. То. Стається. Ніко не ідеальний. Так, треба вийти мені майже. А де се знаходиш взагалі? Ну, опиши локацію, котрусь. Так я в першій кімнаті, а ти де? Чекай, ти теж в першій кімнаті? Може у нас різні тоді, може дораз сестрітиме десь. Ага, каже, Серус Пейтер бачить. Тут у нас якийсь шкафчик. Я поклав, каже Ладя, супер. Видите, Мігаль там не просто так у Мігаля беджик модератора, він там слідить за тим, ко лайки кладе, а ко не кладе. Ну, пойме.
Я ще так думала, ж може до себе помогла. Як ви ходите через двері? На Е. Ага. Все такий буде. Супер. Тут якась малфа. Ого, можеш сісти на столиць, слухайте, можеш посидіти мало. Юй. Терен протекторат. Каже, можу відкривати той сек. Той інвентар. Це якийсь постер, це що? Ага, може сек там таке. Флаєр. Той гаті маємо такий. Може це перевдіти. Так, вже вижу, що тут віддав валюта буде пікселі. Що ви тут маєте робити? Забоємо. Раз йдемо на... як це все називає? На матуру. А, ні, чекайте, матура ото екзамена. А ми вже здали їх, тому видав, йдемо вже все просто випущати. Тут можеш сак никати. Так, спішити треба, пілувати сюди. Зараз достанемо. Аж так пізно прийшли ми на тот graduation. Ну, то я вже там, чуєш? Ну, Я вже теж тут. слухаю. Ти ще не там? Каже, мої чистовані колеги-протектори. П'ять 100 років вже стоїмо і з честю на всю землі захищаємо всіх усе. Ну, такі ми файні, добрі. Куди випущати? Кого вас пустити? Я ще не знав, це якийсь протекторат, із котрого це випущаємо. Видав, будемо якимись космічними кадетами. Так, презентувати хотіли Matter Manipulator, або щось пішло не так. Кожен день у нас якось стає. Це все чисто як у Ужгородському університеті, слухайте. О, мені це мало ліпше стало. Так, все, беремо Matter Manipulator. Настя, ти вже взяла його? Угу. Супер. Це віддав просто туторіал, не розрахований ще на мультиплеєр, там кожен собі окреме. Так, треба чи це все розламати тут і все. Так, щось ми геп, осталось ми мало землі. Ага, тут і так все треба піднімати. Де там є Купенського? Де сюди йдемо? Сюди не можеш. Значить направо. Тічемо у гігантських щупалець. Юй. Треба дуже скоро тікати із цієї. Оп. Так, це нас не дали туди. Ага, мусили скромно зупинити. О, зараз нам пушку дайки дадуть, ну, я знав, дайку військову Сера Адванка. Не знав, ще нам не об'яснили.
Ще нам не об'яснили. Так, і це куди? Це кудись. Ага, і це вже ми майже не квітнули. Супер. Меч. Ага, забираємо. Супер. Туй. Аптечка. Ще щось маємо. Супер. Тут зліва є плащ прикольний. О, ж там був зліва на той локації. Юй. Ну, вже не бай майже. Все, тепер уже ми офіційно Starbound 2. Так, ну я ся пробудив. Коло мене є якась звірка. Настя, ти? Я тут ще маю щупальце. Ага. Ти ще там А проходиш. що я маю з ним робити? Мусиш його вбити тим мечом, переключитися на тот меч, котрий ти дали, та і забити щупальцю. Раз іду гет, Мені стрімлиш. дали кайло. А, як переключитися? Ну, прокрутити на мишці Ага, колесика. все, бачу. Пак найду. А, ну супер туди. Кінь можна йти, та супер. Раз іду гет, стрім лишав на пса. Не чудуйтеся, який буде щось писати в чат. Я лиш то і чекав. Всяких підписників. У цих підписників лише їм радий. Є слухайте, Сегей у Амонгусові. Там теж можете ту навігацію там проводити. Одно із завдань така є. Ну давай, Настя, я тебе чекав, ти там уже скоро прийдеш до шіфу, та увидимо, ти попадеш сюди на цю шіфу, котра у мене, це у тебе буде своя окрема. Якась ще із свого ака лайк поставить. І все добрі, Владьо каже, Владьо каже. О, ти можеш гладити цю звірку. Я не знав, що це за звірка. Даже не знав, як її описати. Похожа на якогось ружово-фіолетового. Як тут це називає? Хорьок, може? Пес буде вартувати стрім. Айно, буде. Буде слідити, оби клали лайки теж. То буде направду Watch Dog. Так, і що, ми окремо? Так, ти вже у шіфі свою? Угу. Ну, значить, в ладина мене тут шифру. є такий, коротше, слимачок. Угу, значить Зелений. тобі теж дали якусь звірку. Угу. Так, маємо тут якийсь штучний інтелект на шіфі. На землю напали. І земля полягла у битці з тим монстром, котрого ми перше виділи. Тут щупальці якісь. Так, не знаємо, десь ми взагалі. Так, ідемо на планету, котра під нами. А ну, може, ся хоч на планеті увидимо тут. О, Никай. Я годен до тебе ся телепортувати. Уже ся спустила на... Серус. Серус, все. О, Серос, Нотермонна, зелена. Єй. Ну, бачиш, якого маю слимачка. Ого, у тебе А де зелений, твій? у тебе зелений. Не знаю, О, спить! я його розбудив. О, Ну, йому перезапущає подобається, свої всі системи. Кой буде псові 13 та буде ся годин зареєструвати на YouTube, до ті не... чекай, Всякі що маю правила. нажати? Туй никай на цю штучку. Нажми. Або перезапустити Ага. систему. Ага. Супер. Єй.
Семачка. Не знав по справді. Видите, тут якісь рандомні видали нам звірки. То я нагадав зелений штучний інтелект. У мене він, по-моєму, синій. Ото видав залежить на цвіт, Угу. авось на расу, авось на цвіт шерсті. Мгм. Юй-юй, ото він так? Ну, шипить, але цей дає сердечко, так що він тебе не з'їсть. Значить, усе добрі. Чуєш, а на мене сердечки не дає. Но я муся май люблю. Ну, пойме на планету. Бачиш, ігнорує. Треба beam down, майже. А ми не Нажати. маємо забрати червячка чи що? Може він лише на сьому має бути, на шифі лише. А! Ага, все, він до мене прибіг. А що я маю Це нажати? мали там свої возрастні критерії. На телепортер мусиш нажати. Після 13-го року він ще буде довго повноцінно функувати. Ну слухай, або так, псові 13 календарних років. А то на кілька року він, так можу повісти, має тут розвой, та то вже друге діло. Ну хоч правду кажеш, що ж у случаї з Ютубом видав, май актуально буде никати по розвоєві. Так, нараз добудемо дерево. Майнкрафт та Терарія нам указали, ось першим ділом добуваємо дерево. Гонісмо ще все поламати мало. Тобто, це якась земля, тут якийсь шутер, вать камінь, вать не знаю що. Ага, і це леп. Леп та й земля. Лишилось тут пеньок. Петро буде далі стрімити та буду далі позирати. Пес. Серус. Я як файно Сарахов не знав. Видите, навіть нам не написали, котра це планета. Якісь никайте, якийсь останк цивілізації. Гонісмо добути і всю цю іглу. Інтересно. Так рубайте, обо вас лісничі не імели. Щось мені це видить, аж раз тут лісничих не є. Або направду треба так. Так обо нас не імели загрузити, доки опоне. Ну, а вже і ціле на терку похоже. Я так розумію, що вони дачим такимся майжень інспірували. Так, вже маємо крафт plant matter якогось, тут якийсь камінь. Це зачинить. Ага, никай, Настя, на праву гомбу можеш ламати стіни. Тобто тоді блок ззаду. Тут вже ornate wood якийсь, ну словом. Супер, уже помалі. Тут вижу якусь руду, вот щось таке, ну треба поникати. Помалі якась ніч уже настає. Слухайте, ж тут вся планета має дуже куртий цикл дня та й ночі. Ага, і це угля, супер. Ну, по класиці, слухайте, видите, угля, значить, факлі. То вже така нерушима істина Майнкрафту, Терарію всяких. Так, тершава. Айно. Там є хижа, пішли туди. Ай. Так, я нараз учиню нам мало торчу. Опа. О, і можу учинити ватру, на котру можеш навіть дашто крафтити. А де воно пішло? Не розумію. Ага, тут є. Тут є. Це сюди. Оп. Все. Йой.
Опа. Ну, красота. Ага, тут можеш рихтувати їдіння, дайко. Уголька велика. Ну. Інтересно ми ож. Ага, нагодо треба ломити один такий блок. Бо ми знали, як його крафтити. Тут, коли ламлеш блок, то тобі указує крафт. Ти се учиш, як його крафтити. Та видав, є смисл тут мало поламати все. Та й поникати, як воно все крафтить. Ну, видав. Ого, а це тут була ця лавічка? Угу. На неї можеш сідати. Інтересно. Інтересно. Ти поникай, там є ця косиця з Майнкрафта. Секунду. Закладу дірку, котру сам учинив. Що? Мене заінтригувало. Якісь чигабонзи. Де Покемони. тут? Бро. Дивися. О, направду. Ага, мені все видить, що воно не дуже цим боротися. З нами хоче. Айно. Ого, воно все розпало на гроші. Слухайте, тут і... Лиш. Щось мені... В мене зависло чи що? Ні, воно щось сама... Таке чувство, що сама бавка мало подлагує. Ну так розумію, що то просто біда із оптимізацією мало у неї суд. Що це за... Чігабонзе. О, дивися. Що? Ай, росте то. То якийсь, якась... А ну, треба поникати, що то, як воно все називати. Перше ми писало, що то якийсь майже не тот котон. Щось є. Дира. Нора. Ого, і там щось росте. Видиш? Щось там росте таке інтересне. Ого. Зроби, може, факлі, постав. А! Ага, ну ти можеш. Чекай. О, знайшлись ми якусь Штука. ладу. Ух ти. Тут якась батерка. Ага, маніпуляторний модуль. Або проапгрейдити може було маніпулятор. Так, Бери. а що ти не хочеш брати? Там іще горіника і щось є. Угу. Що воно є? О, там... Може відкрити треба. Воно не відкривається? Не відкривається? Чи почало? Ого, це якийсь меч. Щось таке. А ну ж. Може це тобі дати? Якийсь меч. Якийсь Necrolix Pixel Wrath. О, слухай. Ага, он мало гурший. Є стартовий меч. Що ти там соб'єш із кимось? Угу. Іюй, зараз Все. Найса не приказує. Зараз умру із-за цих... Із цього Старбаунда. Ця бабка направду у космосі десь літа. Десь пішла. Я тебе втратив очей. Чекай. Маю вилезти. Ага, пише мені. Якийсь теж Хосен. Хосенний якесь волокно із ростиння. Ага, Серус. Знайшлись ми добрі. Ленд фібре.
Що робиш там? Що стоїш? Що? Де йдемо? Да. Не знаю, але може став світло якесь, ні? Для того його треба скрафтити. А, чекай, я ще мало угля. Маєш. Маєш. Ага, воно тут по іному крафтить, тому що. Ага, все. Що це стало? Пещера is over. Ой. Чекай, ладно. зараз. Я все розберу, як то. А. Тут. Лиш. Нагодові і сі малі штучки треба ламати. Ні. Чекай. Чекай, що там все стало? Я ще не встигла переключитися на меч просто. Я не можу його знайти. Ій. Так, я із цього майже забив. Так, мусимо даш. Слухай, ізіч аптечку. Там у тебе має як? бути у Де? ходбарові увидиш. Видиш? Як воно виглядає? Ноги аптечка, така біла. Не бачу, ні. А ти не підбирала, там на зачатку віддавалася аптечка. А, да, треба було підібрати. А, то ти може не взяла. Ну чекай, я тобі дораз одну із своїх дам. Чекай. Як би взяв одну штучку. Ага, взяв майже не всі нараз. І що? Розбираємося, слухайте, як тут фунгує ця балка. Ага, я discovered some seeds. Кажуть, Ага, то є в треба мене. саджати. Айно. Треба саджати і поливати. Як би взяв одну штучку з цих аптечок? Ну, ой. Не оно. І сяк теж не воно. Ну, на, никай, захосну їну. Угу. І що, я вовер тобі аптечка? Я все не розумів. А що мучені? А, ні, вони в мене все ще. Я мало не розумів, чого О. воно не... Упали аптечка? Ні, дивися, тут штука. Чекай. У мене чогось ніч не робить, не фунгує ніч. Не годен вернути даже і о, тепер вернулася. Ого, що це таке? Ого. Ти що, ти дав мені аптечку чи ні? Ні, не випала, не випала. Ну я. Чекай, я попробую ще раз, я просто не розумію, як... А, я захоснував. А ну, може тут буде... Іди сюди. Controls. Секунду. Ага, drop item на Q. Може сек мушу взяти. Не все. Не все. Оп, сек. О, но. Розібраємося. Єй. Так, а Розібраємося. де воно тепер? Десь у інвентарі у Бачу, тебе має бути. Трави... Ага, чекай, в інвентарі отак, вон. Захосну її просто. Я маю нажати на E, щоб він відкрився, ні? На I. На I інвенторі. А? О, мені навіть вказує, який то у інвентарі. Прикольно. І... Так. І потім на E, чи що? Ні, А, о, ти чекай, маєш її треба авать обрати. взяти у руки, авать покласти у ходбар і так захоснувати. Ліву гомбичку. Ліву гомбичку мишки. Ага, супер. Ай, сяк.
Пішли. Дивись, драмблет якийсь. Ого. Тут якісь фрагменти треба зарядити. Це якийсь давній Ого, якісь тут ворота. покемон. Бачиш? Чого не скаче? Все. Мгм. Забились ми Мінус так у покемон. спину. Ну. Мгм. Ага, О, ще мусимо один. здолі глядати там то ті фрагменти, котрі зарядимо пак у ворота. Ну і все якийсь нам уже квест дали, слухайте. Уже знаємо, ож нам треба спасти землю. О, чекай, тут якась руда некай. Що це таке? О, желізо. Гонісьме учинити із того одливка. Або для того треба нам учинити шпор. О, тут косиці маємо. О, тут маємо повного вугля. А, мені кажуть, що я дуже голодна. Треба даш то і з'їсти. А не падало тобі ніякое м'ясо із тих врагу, ануш. Зараз подивлюсь. Але воно пищить на мене, аж це страшно. Айно. Угу. Так. Ага, тут послідня то та никай. У послідню Угу. вкладці Ага, щось маєш маю. всякі штучки всякі. Супер. Там і ріжкаша випала. Чекай, М. ага, окей, добре. Гоні сме уже і пробувати. Ну, Ніка, я ти туй дав тот. Я маю лиш. Може перекладу. Так. Тут много май парагну зирав дерева і удай терарії водив в Майнкрафтові. Опа, йде. Якийсь моднявчик. Сяк. А, чекайте, а може він був мирний? Ну, ти даєш. він не дуже мирно узирав, аж чесно. Та ліпше не буду ризикувати. Це що тут якась... Це якийсь пацкан, слухайте, тут ходить. Кашу заберемо із собою. В принципі, це теж можна. О, знайшов я мочі пшеницю. Опа. Десь. Мені Настя. треба ще їсти. Ще. Але я Ну не то не маю що. наситна. Вона тільки сіц. Забрала 100 ті ягоди. Реально. Ну, з'їла. А ну ж. Да, там поклала меч. Угу. Ну, А, а о, ну бачу. ж. Пересісі ще.
Не знаю, Дякую. може сісюриш кашу можеш заїсти? Не можеш. Будемо голодати, віда. Юй, це майже не мені каже, аж я б їв. А де то вказує? Я щось не вижу. Зліва на горі, але воно буде пищати. Ну, в мене вже пищить. Жовтеньке. А, то я туди теж голоден. Ну пойми назад може. Ю-ю-ю, чекай. Чекай. Пойми назад може, туди, тут хижу. Зараз щось придумаємо. Як би ми Може, маємо посадити. Ай, і ну щось виросте ми нормально. раз мусимо. О, Ага. нехай, тут якийсь. О, це похоже на цибулю, слухай. Угу. Що, з'їмо? Ну, підмож. Підмож його і з'їсти. І чекай. Сяк. Оп. Ай, тут іще маємо повно цих що появило. Ой-ой-ой. Во ватру учинити не гоні. Пак учинились ми ватру. Учинились ми ватру, там малось ми лишили. Треба якраз до неї дойти. А там у тій хижці є ватра нам. Або не маємо раз м'яса, або його мало, ну, по печі. Тому біда. Ага. Юй-юй-юй, то іще якийсь моднявчик. Ціла То крокозябра. розумру. А. Вилетя? Угу. Що Ай-яй-яй-яй. тепер? Пак видався зареспавниш там на шифі свою. Юй, я розплавнюся з цього. Я попідбирав твої той. З рослини, коротше. Ну, пак. А десь там має бути аптечки мають бути, чи що? Та то було там на тій локації поняла. стартової, там Ага. давалися аптечки. Окей. 30% забирають пікселю. Ай. 30% забирають іпен гет, це паде просто. Бо я тільки якісь, Забирають геть, по-моєму, мені здається. я тільки, по-моєму, якісь твої Там щось пікселі писало, там щось підбрав. писало ніби 30% lost. Ага, ну бити. Юй. Дивись, падає зірочка туди. Тобі. О, Серус. Вау! А, та ти такий коло мене тут Так появишся. я до тебе телепортувалася. А, то круто. Не Угу. треба глядати один другого так довго. А ну ж мусимо все усіть так. Мусимо А, улізти там із ще- цього. Дораз. Там ще одна йде. Ціла велика. Так, це вже маємо ту якусь мідь. Кусається? Атакує? Ага, вона А, впала. все, пойме. Пойме гет. Але вона там лишиться. Ми... Юй-юй, то іще Все. на. Осторожно. Дивись, як... Ні, не йди! Ти йдеш. А, думаю, може мене забили вже. А то сись в полях в битві. Монстр. Так, треба мені тепер дашто їсти. Ну ж, попробую дашто учинити. І лишній сяк. О, можеш крафтити аптечку. Із ростиння можеш крафтити нагоду. Дораз попробуємо Супер. скрафтити. Треба спробувати щось саджати, бо ж я не знаю як. Ну там все писало, ож мусимо раз як зорати землю. Ну, логічно. Обось ми посадили. Так, даю ти Треба щось зробити. аптечки, напевно. лиш, ану ж похилюся сам. Мгм.
Я всі нараз вибір. Як тут фунгує? Поївну я годен? Не сяк. Ну йо. 8. Ай, там. О, гони сме учинити рішкашу з варену. Ну чиню то до Як, з рішкаші. чого ти робиш? Із рішкаші просто. На ватрі. Никай, чекай. Так, їм, мало ми дало тої ситости. Никай, я ти дораз В вержу. мене немає її, мені здається. В мене є. О, там якась. Тоді я гілочка. верим. Що це має бути цікаво? На. Дякую. А де? Та що, вже мені Це- голоден, а, це не бачу, годин бачу. їсти, я щось не розумівся. Супер, дякую. О, передаємо їй з'їсти. Ну, супер. Хоч від голоду не вмираємо раз. О, дощик. Ну, поради. Пережились ми, почти. Пережились ми і цю ніч. Ну, може бось ми накрафтили нараз Мені навпереда. дали шкурку якусь. Дали. Нам давали на того шкурку? Яку шкурку? Ні, мені все видить, що ж мені не падала, але я не замітив просто. Таку, як в Майнкрафті з кролика падає. Угу. Тобі бізяна. Дві штучки залишили рішкаші, я їх зараз учиню з них варену рішкашу. Бось ми не вмирали далі з голоду. І треба попробувати, долеш як бось ми то учинили, ну, або рослатуй нам, бо нам росло дайкое їдіння. Тут видиш, тут і не окрема серсама на кожне заняття, а тут треба як мудрувати з цим маніпулятором, це як. Так іде сяку чиню, воно не буде рости. Йому треба якусь спеціальну туту. Угу. Може ото направду треба учинити якусь серсаму. Зараз все будемо розбирати. Угу. Дали мені Iron Inventor Ore. Stable. Ага, нам треба раз добити Timber. Ага, і маю кожу. Ну зато віддав туди взяла була кожу подобрав.
Тімбер треба скрафтити той, але. Ну ж, дораз може будемо мати варштак. Дораз. Оп. Тепер ще сте вчинили варштак. Єй! Так се рахую, ож ваші шанси вижити піднялися на 7,2%. Дякую за те, що в нас віриш. Роботе. Никай, кладу тую хишці сись варштак і зараз буду пробувати щось на ньому крафтити. Но, тут вже можу чинити пор, або на нього треба ватру та й коблестоне. Бурговчак. Ну йо, ватру маємо, будемо зараз мати. А як учинити нам коблестоне? То звідання май на звіздочку. Ага, і це є коблестоне. Ну, Значить, треба його просто Ага. видобути. тут є внизу. Направо пішла? Угу. Направо і вниз. Я маю 8 вже. Розумію. Ага, вижу. Вижу, щось тут у тебе дуже темно. Що му є? Ну, бачиш ще одну. Ага, видим. Направду, да, яка кожа впала. О, щось таке прикольне. Що це таке? Селеп мені ся видить. Да? Ай. Копер. А, ото за руду кажеш? Ай, то вже Мгм. мідь. А ну ж, де є тут ще коблестони? Дати тобі? Лише не знаю як. На Q ти береш у руки, у інвентарьові Йо-йо, чекай зараз. виділяєш коблестони та й Q нажимаєш, доки держиш його на курсорові. І туди воно випаде мені. Випало? Ай, лише то підняло назад. Так, Всё? дякую. Є, добрі. Супер. Так, я тут вижу якісь усі маленькі капсули. Мгм. Нагоду. Ага, не можеш так ходити. Можеш лише просто присісти. О, випала мені аптечка. Пробуймо, може, не під коріння. Я тобі ще дам оце було. Що? А, секунду. Я тут Мгм. видію ще одну таку штучку. Так, кажи. Піднялась. Дуже близько до А, себе вимітуєш. А, поняла. То може. О, дякую. Ага, це желізо. Йо, я йду покладу туди, аж уже мав доста матеріалу, треба лише поникати. А не годиним поникати, бо нікого верштака того. Дораз може вчинимо шпор, будемо там. Ай, гонісьме шпор мати. Супер. Це не варштак, це чисто цей стул якогось винахідника. А варштак тут окремий се чинить. То лиш майна треба накрафтити тут всякого імбера. Ну, аж самого дерева. Іди стрибни потім у воду, вона так цікаво глушить, що.
Тут вже є якось кросно, це як це все називає? Як це все називає колесо, на котрому прядеся? Прядильне колесо. То би майже знав Мигаль, бо я у цьому не дуже розумів усю науці чинення. Ниток. Та й у цілому пошиття цуря і так далі. Треба се вертати у село. І в тому відео Мигаля є. Так, мав туй шпор. Можна всяку цю землянку покласти. Тут у нас що? Це якийсь... сеплінг. Інтересно, бачомний смолінг. Прикольно. Вони ще такі, які тут скіпці дерев, вони у таких ідуть інкубаторах. Так, то його не смє чинити вже собі цуря. Ну. А тут у нас що? Все, знайшов. Тут є ця копачка, мотика. Нам на неї треба дерево, мідь та єдну нитку. Нитку я вже знав, що його не смів чинити. Тут майже може переплавити мідь, айно. Я лише єдну мідь мав. Пой може переплавиш мідь, котру ти там накопала. І папір можу чинити. Слухай, ми навіть маємо папір. Ого. Не лише їсти його не сме, а й... Супер. А й пак видавлювати. Чекай, тобі не треба. Пак ти у нас ростиня, а не совет. То лиш я. То що, і не їсти мені тепер? Нагодов, а як ти взагалі їш? Пак тобі треба фотосинтез, тобі сонце треба, ні? Та й удобрення на... Ну, якось не продумали, да. На ґрунт. Ну, хоча, може ти, може ти венерина мухоловка, аж ти його не їсти теж. Може то так фундує. Тобі треба сісю. Закрити дірку, не знав, як учинити так, обося клали не нараз 4 блоки, а й один, або видав, то така фіча. Так, тут вже все маємо. Нам треба... І маємо поливачку. Ну, гонність ми вчинити поливачку. Никай, що тут є? Тут є дворучний лук, та й майже сісі спис... Никай, словом, тут є збруя, з котрою забиваш монстру, випадать із них м'ясо. Ага. Та сяк видав. Сяк видав, треба із них м'ясо вибивати. Ну я не думав, що я у щось попаду. При яких условиях, хай воно. Йой. 2 нараз. Я
Може не виживу. Не вижиєш? Ага, більше, ніж 2. Іди, може, поможи. Дораз біжу, чекай, бо. Все. Убили тя? Ну, Ай-яй-яй-яй-яй-яй. там в печері. Бляха, так? Так, ні. Де? Десь до лумай? Іде. Ну, там, Я де ніч ти не ставив. попадав. Там, де ти ставив факели. Ага, прикол, а я тут маю ще з ними битися. Айбо лук тратить всю енергію, стаміну. Дивись, червоний. Вирішмися вже я і так. Гориш. Нормально. Дивись, Треба ти полічитися, да, чим? всі свої ништяки маю. Ні, в мене є і аптечка, і все. Як не мерегує, аж я не годен ні у кого попасти із поза цього старбаундовського FPS-а. А у тебе добрий FPS, у тебе все добре йде? Не знаю, дай мені, може, спробую просто. Никай, на, ту є лук. Ага. Просто не годен попадати даже. Слухайте, може б перезайшов скоренько у Starbound, лиш тебе до разу капчає майже. Бо ми пак се найдемо наново, ні? Чекай, я спробую. Там треба зажимати його. Айбо ник, айбо Мгм. енергія ся тратить, та то не Мгм. гонна просто стріляти та й стріляти. Давай, може, я скоренько перезайду у балку. Окей. А ну ж. Які в нас маленько технічні шоколапки. На корабльові не було пайку у шкафові. Треба поникати. Балка дуже інтересна, а маємо мандрованням, майтеся щасливо. Майся. Так, а ну ж, save and quit. Да, в мене Ну, викинуло. на годову меню у мене все добрі. У меню все добрі. Дораз будемо. Не знав, що тому хобі тому Старбаундові. Зараз я перезапущав саму балку. Дуже се надію, що тепер буде найліпше. Бо практично безумно ож і се не біда графічного процесора, і се не біда комп'ютера, а і се скорше всього біда є пенсує балка. Хтось у ню дуже читаво тормозить і її саму. Бо вона навіть на пораз на мої клонцання не нараз реагує.
Так. Вернуємося назад. А чи поправимо ту біду? Айно, то се оказало ото іпен біда у самому Старбаундові. Чогось у ньому дуже тормозить вертикальна синхронізація, котра включена по дефолту. Без поняття, за що вони то так учинили. Навіть тепер не ідеальний FPS, або многом ліпший геймбос перед тим. І вже многом має вдячної за то бавці. Будуся пак іще розбирати. Ну, або і так вже найліпше перед тим було. Чекаємо Настю назад. Я тут. Ну, заходи. Дорозі, я тебе іще раз. Чекай, а як я маю зайти, щоб ти мене запросив? Ну, так як перший ми заходили, ні? Я тебе по Нікові спомнив, то там ще може через Steam маєш зайти до мене. Ага, чекай. Юй, як це проголдав мій персонаж. Інтересно і все. Уже мочинитовся уфтас. О, прикопчалася межі. Долиш іще я не вижу. Я в печері. Ай, а ти це вже там заспавнила, Ага. бо я тебе щось ще раз не Ну. вижу згорі. А ну ж, іду до тебе. А де ти є? Пакетуй у хижці. О, серус. Ну, Ага, воно мені просто не вказує горі, аж ти все прикопчало. Слухай, ми можемо забрати геть суладочку? Можемо, супер. Все, забираємо геть суладочку. Маєш мідь? мені здається, що маю. Ну, зараз гляну. Ну, а ну ж помикай. Було б добрі. Аж би сме... Чуєш, а я можу якось зробити, щоб не так гучна музика була? Айно, у опціях там є повзунок музики. Слухай, це жорстко з цим луком. А не можна так робити? Так можна зверху порятися, ніби. Ну, пой може, обому Чекай, чиниту ще щось із зараз. міді, аж її маєш. Аж ні, та пойду мало покуплю. А яку енергію він витрачає, то і Зелену, там така громовиця Ага, навпроти мгм. того. Мгм. Да. Від чого вона заряджається? Я запригнула. Вона просто вертиться тобі. Ну то гістаміна. Ти її тратиш і вона назад це регенерує. Мені се видить, що чим май читало зарядиш тот свій лук, та тим май много пойде на ото стаміна, ну або і май сильно даш уйму по мобові. Опа. Це платформа. Все получається, можете і покласти. Можете і покласти якийсь блок. Все. Забирай dirt. Не інтересує просто dirt. Оп. О! А з нього випала Living Root. Що? Із кого? З такого малого. Ай? Ну, то попробуємо Чекай, як ти казав зробити музику тихше, бо я тебе вже у майже не опціях. чую. У опціях.
Ага, бачу. Там є. Угу. Дякую. Знайшов їм, слухай, ладу тої горі з цієї турні, котра зліва була. А де ти є? Ти там, де хижать? А, чи тут де? 90 пікселів. Я тут зліва от хижі. На Що-що? верхатурі. Що кажеш, де ти? Зліва от хижі. Тут йде А, сіся йо. турня. Угу. Ого. Маємо якийсь генератор. Ні, ото, кid я добрі розумію, за що кажеш, то ото лада. Я просто її взяв із тої пещери. Ту й нагодов не забрались ми. Щось хотів. Я маю. Мідь, Маю- мідь. Копер. Я тобі давала. Ага, ну йо. Може там просто пару дарабчику треба, бо учинити один мідний відливок. О, знайшов я майже ніщі мало. Ай, якась мідь. Опа. Ти десь наліво пішов чи не? Айно, ту їм Ага. знайшов їм. О, знайшов їм сісі метальні коп'я. І вертав, бо тут щось дуже темно стало. Ну бо ніч. Зараз буде. Ага. Пойми до хижі. Ага. Ближ заберу. Не знаю, що тут. Угу. Мало вандалів на всю планеті, ай воно не знав. Може ми тут довго і не просидимо на всю планеті. Слухай, тобі не треба їсти. Ще ні. Ще маю половину. А ще маю, здається, рис, що ти давав, але я не Ай, ну. пам'ятаю. Мгм. Ну мені зараз треба буде поїсти теж. Як я впала. А ну вже акуратно, пак не розбийся. Я не тямлю, це тут є тут. Тут О, мені шкода. дали мотузку, здається. Ага, добрі. Не знав, це тут є тут уйма від падіння. Я б видав є у 200. Є. Ти що, 25 зняли. А майже весь цей пішов, да. О, ні. Зараз. Я можу замуруватися, прикол. Ну, я тут у хижі. Аж Мгм. щось. Зроби, може, ще аптечки. Угу. Я зараз їду мало ще вчиню, бо щось ріжкаша не дуже ситна. Ага, маю аптечка. мотузку тепер. Кажуть, що useful for climbing and tying things together. Ага, 10 штук? Ні, це 10 воно коштує, понятно. Як би мені вилезти? Я так впала. Так. А що? Учинився Wooden Workbench. Electronic Workbench.
Будеш там воркаутити чи що? Ні, workbench. Не workout bench. Ну, дивись. Зараз будемо щось. Ага, тут можеш двері учинити. Слухай, зараз будемо мати двері у хижі. З якої ти ще не виділа. Реально, слухай. Ну, Я бачила наконець тільки неги. такі, що задвигаються. Наконець неги бомжі будемо. Будемо мати wooden door тут. І постіль можу чинити. Ну, сяй. Сяй. Нагоду, може, навіть постіль можемо. А чекай, на той межі лиш пропущать ніч? Це що? Ага, і ні двері ся не вміщають маленько, бо я поклав ту ладу такий на місці, де мали би бути двері. Ні! Що це стало? Ці мікрочелики з'їли мене. Як вони? Воно все каже, що 30% пікселю lost, але воно не каже. Але на що нам ті пікселі? Воно Ще все якось каже, тупо, воно що- все каже, аж 30% пікселю lost, або на екрані не стає менше пікселю. Реально. Ото валюта якась. Ми просто пак будемо Ага. торгуватися із усякими ну, жителями другими. А чого мій червячок не йде зі мною? Якийсь... Пак був на шифі там. Видиш, моя мачка теж то та, ну, це то та звірка, котра у мене там є. Вона теж за мною не йде долу. Вона Цікаво, навіть на чого твою тепер- шифу не перебралася за мною. Тепер не дає до тебе телепортнутися, пише тільки що в цей світ. А Бо до цього можна було чогось- до тебе. А, чекай, бо то прикапчалася, но то не зайшла у мою паті. Зайди у паті. Або ти не запросив. Я закликав? Правда, я закликав. Ну, тепер, тепер ся телепортуй до мене. І що ти чуєш тепер? Клас. А Що це стало? Що ти зробив? Що це Ти, стало? Я ти ніч все не зламав, вчинив. чуєш? Я вже злом? Да. Ай, Боже, що таке? Я нормально гралася. SSS Starbound майна ця викобелює. Слухай, він вилетів просто. Він не удержав того, що до мене В зайшла у смислі, в паті. тебе вилетів чи що? Ай, ну пак, а у того ся віддав на крою, ну, тот сервер, що воно там внучене. Клас. Та зараз я скоренько перезаходжу. Слухай, бавка такої гіби не в усям ручної давності, а такої гіби вона учинена у 90-х із тим, як вона вилітать. Так, усе, не панікуємо, не панікуємо, зараз буде. Зараз усе буде назад, вертаємо. Ну. Читаю. Так яка різниця, якщо я просто з тобою граю, чи я граю з тобою в паті? Пак, бо ти се не гонна телепортувати до мене, який ти не в мою паті. Вадя, не в твою. А так я би переродилася там, де я би померла. Думаш? Так да, так до того вже так було, мені здається, що але я може обрала тоді не до тебе. Але сама Або суть, що єно того, що ти не гонна, прикапчуйся до мене, ти не гонна, ні, навіть не так, я не годен до тебе на шифу зайти, а ти не гонна до мене на шифу зайти. Бо для того а треба на бути що у нам паті. заходити? А на що? Ну, пак, обось ми були на одну шифі, ні? Не кожної на свою. Окей. Мені страшно, може, на шифі самому. Так маєш цього черв'яка. Ну я ніби. Чекай. Ну, він мене так не розуміє, як мене годен порозуміти твій персонаж. Ок.
Окей, ніби прикапчуюсь. Так, ай, пишемо, його, що прикапчалася. Ну, тепер заходи на мою паті. Я тобі загнав інвайт. Угу. Тож тепер майже пропаде все добро, що там було, бо я тепер навіть не знаю, як туди повернутися. Думаш? Я не знаю, ну так. Я навіть не пам'ятаю, де я. А, я отут майже була. Ага. Чи ж, може, дай мені факели, будь добрий. Десь. Зліва десь? Зліва, да. Біжу. Никай на. Юй, що це в тебе? Дякую. Дораз іще ти дам. Дораз, чекай. Ще на крафчу то дам ти. Дякую. А ну ж, іще раз, що нам треба на копачку? Нам треба дерево, ага, і нам треба мідь. Ну йо, я йду поникав, де є мідь. Тут. Нагодов гунність ме. Ну, тут у повічці у те світло виключать. Тепер. Та будемо гунність закругляти, які будуть виключати. Не мали би. Не мали б. Маєш Не зв'язки. мали. Но. Маю сайт чарівний. Ні, чекай, який сайт. На сайті пише, щоб мало, ну. Угу. Ну, видиш. О, що це? А, ні, це Нас нічого, дезінформуєш. нічого цікавого. Що він стоїть? Коротше, один цей малий сидить і все. Добре, вже не сидить. А, я тобі не дав аптечки. А в мене були. Є в мене ще 3. А, добрі туди. Тут ніби щось гуде внизу. Окей. Це генератор. Ні, це в грі. Інтересно, тут печерка. Ти пішов там, де я? Чи А, де? тут і справа від хижі пушаємо мало. Ага. Так, мідь хочу накопати. Це що за. Опа! Єдним ударом забиємо якогось плоского моба. Ай-яй-яй-яй. Маленько перельотися був. Бо щось як не робимо. Ось усіся майже розбрели раз. Ніко ніч не говорить, ніко ніч не пише. Що там, дощ? Во. Угу. О, мені вон сюди чути, хоч не видко, бо дощ був тут Ого, тут якась. О, тут є улітка. Тіга. Ого, вона впала. Ха! Вона сама впала. Ти Ага, маєш вона так. екшон там. Вона там тепер думала, що шкода, що нема сплітскріна якогось, бо прикольно. Коли 2 нараз. Вона така смішна. Мгм. Ай-яй-яй-яй, Але- так їм все але- ударив, як тот раз перше. О, м'ясо! М'ясо! Слухай, дієта у нас буде мало ліпша перед цим. Так, треба мені це полічити і треба мені даш то заїсти. На щастя, мав якийсь
якісь пасулі з собою. Мінус улітка. Равличок. Це що таке тут? На стіні. А, тут просто земля. Слухай, знайшов їм якусь чудну землю. Вона така якби із піском, бач, що? Я знайшла. Ага, тут є, направду є якийсь пісок. Чекай, не знаю, що це. Мені дали Hunting Spear, бро. Ай-ай, ото теж гілук, воно увеличує шанс достати м'ясо. Або вони йдуть не consumable, аж ти мічеш та й забереться один екземпляр у тебе з інвентаря. Так можу оповісти. Угу. Якраз тепер м'ясо добувало нам мало сіками коп'ями. Ага. І ми надо якесь желізо. Сіка там непростий живот, непроста робота. Пані майструвача. На чужій планеті. О, знайшов їм май назад ці тройні цибульки. Які тройні. Ну, пак тут щось розпадають на три малі цибульки. Ага, ага. О, смачні. Ну ж, це з них паде Якась м'ясо, да. мега печера. Ти що? Дали якийсь флер і... А ще один Hunting Spear майже. А, ні, Нагоду у поняла. Hunting Spear ще й дамажить Чуєш? достать читаво. Що? Дали tech card, Що? Mountain Blocker, Throwing Dart і Де це Bandage. тут устала? Тут А ось. отак от, іди там наліво, коротше, в цю печеру. Ні, я залазь. наліво не ходжу. Ну я дозволяю, тепер можеш. Що, чесно? Угу. Ну йо, пишу Памелі Андерсон туди. Фіглю. Дофіглюєшся. Ай, ну. М, Ну дораз, підеш? дай як улізну, чекай. Де тут там є? Пак я десь забрів в свої печери, слухай. Може ще візьми в факлі, або з чого ти їх там робиш. Із угля. Та тут теж головне їх робити на те клубка ж там буде Так, але меню мені не крафтінга. дуже хочеться. А, О, це що? порозумію. Understandable. О, ще є копер є. Ого. Ого. Це що за прикол? А як забрати факел після того, як його поставили? Чеканонтом. Ага, логічно. О, я під нашу хижу, слухай, тут пещера під нашу хижу все продовжить. Так, ой. Юй, лиш мушу дашто Буду махати з'їсти. опять. Мушу дашто з'їсти. Інтересно, можеш? Ага, не можеш. Ну йо, йду зараз спечу м'ясо. А візьму такий нараз це волокно з ростання.
Ну, візуно буде на Хосе. Ага, ці равлики, вони, коротше, нападають, і ти можеш їх бити, а потім вони завмирають, то ти не можеш їх бити, поки вони не рухаються. Щоб ти знав. Але ти від них ранишся, так що обережно. Так, мало б не вмер у цих цибульок. Біжу дому їсти. Так, а не хочеш до мене йти, чи що? Та дораз, Чи я не раз хочеш? спечу. Та і Я- так улізу дораз на вон ту і де хижа нам Все ясно. стоїть. О, угля. Єй! Ю-ю-ю-ю. Це що Що? ви? Раз. Крізь наповнення ящур із синім хвостом. Так, вертав дому. А вугля мені треба що ще? Угля та й поникай, там на це нажимаш wooden log тобі треба і угля. А, ну то майже маю. Так, дорос. М'ясо. Стейк, ну, мені файно і не. Слухай, гудьба тут така медитативна. Мгм. Ну все, їдь. А ну ж чекай, може зараз учинив б і нам і тут копачку. А може навіть посадив би нараз їду. То б було файно. Ну, буде з того діло. Що мені дає? А, ще один мінний удливок. Припав би. Ай. Так, іду до тебе. Угу. Обережно пісок може вбивати, мені здається. А чи куй на тя падать, ні? Куй на тя паде. Ну йо. Юй-юй-юй-юй-юй-юй-юй-юй. Що? То якийсь екшен починається. Ай. Майже знайшов їм всю печеру твою. Ну, так мені все видить, що це твоя пещерася. А де далі йти? Униз? А, Там маєш факели мої. чекай, бо Ні, то чекай, то щось не тут. ти. То маленько не ти. Ну нічого, А чи може маленько не я. вбивала. А, він тут застряв. Супер. Скористаємося. В печері. В принципі, і наліво, і направо можеш іти.
Там воно. Ну, я себе розкоплю цього. до якоїсь освітленої, до якогось Да? освітленого міста, так, да, от там десь А буде на що ти що. коплешся, якщо Бо можна, коблстоун нам і так треба буде. можна впасти тут? Хм. Що? Добра проба, але я се насикаю, не поведу. Ну і зря. Тобі просто не подобається, що я швидше за тебе спускаюсь вниз завжди. Ні, нам кажу, нам треба і так сись камінь. Сись бургучак. Так, Дагдемся спустив, вижу вже майна за твої тут є твої факлі. О, я тебе вижу. Єй! О, я тебе вижу теж. Так. Треба ще вчинити факлі. Ага, маю їсти, ну йоу. Що мені їсти? У мене є стейк, я тобі приніс. О, давай мені стейк, будь добрий. Помагай мені, може, Що робиш там? пробувати. От ще один. Зараз, секунда. Біжу. А, тут вже все. Ну, пока, доки ти збіжала, то вже ми все. Все швидше за тебе. Так. Добути стейк. Окей, на. Бери там Де? вдулу. А, о. Няу. Дякую. Ага, один. Ну, пак кулком добув. Єден Ну, той дякую. А маєш ще аптечки, може? мау. Кулько ти треба? А кулька маєш? О, я се навчив, то на праву кнопочку можеш брати по один айтем, виділяти. Ага. Ого, тут ти Дякую. знайшла якийсь замок. Ну, так тут була ця ладвічка, і там були приколи. Дати тобі приколи? Які? Ну, те, що я казала, чекай. Іди сюди, де Чекай, йдеш? чекай, бо ти теж видиш. Що? Ти там просто було? оповість, що там маєш. Я тобі казала, чекай.
Ого, маю яд. Маю. Де вона є? Living Root якийсь, але це не то. Маю Wooden Crate, Wooden Chest. О, то Wooden Crate то не таке, що треба відкрити. Ого, Flare. мені все щось попало. Venom Sample. Hunting Spear, Bandage, Throwing Dart, Mountain Blocker. Типа цей щит, коротше, походу. Угу. О, то круто. І Tech Card. Та пойме туди може Що? на вон. Ну, йо. Чую, лише ну не і мало ця що мотузка. їсти. Ну, пішли, Поможи пішли мені, і пліс, там. ту скоренько все накопати. Серус, А я де тобі ти наліво, старбаун. направо пішов? Серус, Сашо. Наліво. Серус. Раз доста інтересний. Мало бавка ж якась дуже читава біда із оптимізацією. Не розумію за що. Такої, бо вони просто лінилися нормально її оптимізувати. Це що? Або дуже якісь проблеми має із фреймрейтом. То дуже смутно по справді. А так доста інтересно, ну, тут раз ми ся обустроїли там горі, учинили ми у готовій хижці чиюсь таку базу, там уже ми поклали всякі верштаки, усе, що лиш мож. Ну, та й пробуємо учинити копачку, лиш раз мало маємо їдіння, зато я тепер голодав. І не мав навіть що з'їсти. І я ся дуже бою провіряти, що буде, як я не поїм. Можу дати тобі стейк. Ну, кить у тебе не критичний голод та гонность. Ну, ще ні. Бо в мене Чекай, там то дуже ти мало. пишеш, чи я пишу? В мене то дуже ти. мало. Йоу, даю. Чекай. Що треба нажати? Q? Q. Дякую. Так, жиємо. Юй, дуже дякую, дуже мене виручила перше. Твоїм стейком є. Айно, моїм стейком. Або виручилась. Тут треба мало порубати горів, бо може було заскакувати. Ну, то сяк, ми раз. Тут там треба глядати core фрагменти, або ті фрагменти ядра ще нам не попадали, мені се видить ні разу. А де тоді? Бачу. Туєм. Десь упала в углу. Не падай, де падаєш? Нормально. Так, паду, аби ти помочи. Пойми горі. Дякую. Поняв, я давно хотів пройти, або ніяк руки не доходять. Ну, це доста, слухай, така стара бавка, і причому у неї доста читавий був ажіотаж на стартовий. Коли вона лише вийшла, то в неї, ну, мені це видить, аж із кожного біглязя можна було учути за цей Starbound, да, як так, скоро стих мені це видить, бо пак ніко ніч і не цю бавку і не казав. Ну, та якийсь такий, якась така ситуація. Ну, або хіба не технічні проблеми, там много ліпше б було, мені ся видить. Але тепер не годен їм залізти на цей блок, бо дуже тормозить бавка чогось. Така вона маленько капризна.
так, нам сюди треба йти. Лиш тут якийсь ящик. А, ні, нам не сюди, нам не сюди. Нам майже туди вліво. Доста далеко досягав з цим своїм маніпулятором. Пак може не закопуй, бо майпак не... Я впаду. Так А. що, відкопаємо і все. Ну йо. Пойме. Єй! Так, а ну ж ту і літаючі сісі. Де воно? Це нема. А що? А. О. Включить мало. Лишай його, лишай. Пойме Та він сюди. прибіжить, не? Та я аж прибіжить та розберемося із ним. Слухай, а дай мені топ лук. Закриваємо двері, може? Дай мені топ лук. Окей. Мгм. Дякую. Попробую я тепер із ним мало стріляти, може буде ліпше. Давай тобі дам оці всі штучки. Чекай. На юзай. На щось. Першим ділом треба переплавити. Переплавити всі метали, котрі тепер маємо. Ай-ой, то не можна. Іди забери. Дорос. Ага, я тепер хочу їсти. Чекай, маємо. Я теж би мав дяку заїсти. Двоє пілінчиме. А не є у мене із чого вчинити. А ну ж дораз може учиню копачку скоренько, попробуємо да що уростити. Надю все ж устигнемо. І не умремо. Ці двері. О, супер, копачка є. Тільки треба тут. Дати тобі ці... Та у мене щось тут повно має бути всяких. Всяких. Так, а ну ж. Копачка тут є. О, супер. Нікай, оп. Де у нас тут ферма? І... Як пінчиме. А що Скажи. тут? Я маю ще посадити, маєш ще скопати. маю ще три штучки. Дораз. Ага, мені треба. Страшно, дуже страшно. Ой. Поляти і скопати. Все на світі треба. Ну, сади. Давай. Пиво. А, чекай, мені треба взяти. Ага. Клас.
Чого воно не насаджається? Може отак от? Так, усе, поляємо. Поляємо, живемо. Я се дуже надію. Фух. Тепер головне, аби вони ще уросли. Мені здається, що ми зараз загинемо. А ну, Я йду візьми попробую. і... А, і та й спробуй все, посадити, кото, бо ну, в потом, мене потом, А, потом. да? Потом, він і Понял. так хіба не Окей. дає їди. Я йду попробую деяких монстру забити луком, або може хоч м'ясо нам дало. Все, я померла. Померлась просто. Отак от. Померла. Да, просто в хижі Ну померла. телепортуйся, скоренько. Давай, А доки не все умерем. того, що ти з'їв Давай, давай. цей. Та Давай. йду. Та давай, бо я зараз теж умру. Скоренько. Йду до тебе. Та телепортуйся вже. Та телепортуюсь, ну, а що ти думаєш? Не робиться так швидко. Бо я просто Все, зараз я тепер умру, здорова. теж, то у нас все переколотять геть усі наші предмети. О! А то ще нормально, я думала, світ закроється, чи щось таке. Не думав, що так все піло. Лиш, ану ж, чекай. Що, відійти? Обережно, там малий тебе їсть. Вбити малого? Добре, б'ю. А ні, чекай, вони впали. Супер. Чекай. Може, і да, зараз буде. А в тебе тепер повна шкала? Угу. А, добрі. Ну, хоч так. Це що? О, супер, знайшов їм, да, яку йду. Скоренько треба учинити. Хо-хо-хо. Це було досить близько. Ну, тепер ще треба на водаску йти, та має много будемо мати. Я зараз теж піду. Візьму той Hunting Spear. Замість меча, I guess. О, є м'ясо. Єй! Так. А, Зараз тут іще. треба кидати. Ай. Чи що? Ай. Та ним досить Я легко незручна. попадати по справді. Ну, обично. Де вони Ну, всі все ділися? сюди Ти є всіх тут. забив? О. Ага, о, бачу. Ой, чекай. Не. Ага. І нагоду воно дуже о, много клас. дає. Видиш, уйма дає много. Ага, а чекай. То Ага, але дуже воно... читовий. Дуже В мене їх читовий. типу 10. I know, вони ся тратять. Там нема сенсу малих бити. Не є смисла Чи що? бити тих, котрі не дають м'ясо, мені все так видить. Як я страшно не попадав, ну це мене так нервує, слухайте. Словами не передати. О, нагодові сі ще ростуть. Сі, але ягоди, це вся касуля. Що це? Це нам теж треба посадити. Маєш деяке м'ясо? Убилась із моду. Чекай. Ну, одно. Ну, супер. Тоже мав їмно. Маю його приготувати, ні? Ай, ну туй на ватрі. Всю. Угу. Юй, треба май назад поляти. Ага. Що? Що це ну. стало?
нічого, я не приготувала, я його з'їла. Ну, І воно мене це цей. немає ліпший спосіб Зараз їсти. забиє мене. Та похилься, може, чи що? Я не встигла. Ну, телепортуйся. Телепортуйся. А ти ще взагалі не вмирав, ні? Ні, я ще ні разу не вмер, я дуже стеренчливий, навірно. І червячок. Так, ну я думав, ми можемо ще минут 15 побавити і потихося заокругляти. І у нас тут доста читовий прогрес, аж тут і рахувати, потім можемо тут встигли тільки всього вчинити. Навіть ми посадили наконець всі культури постійні. Та надіюся, аж з того уросте і будемо мати їдіння своє. Так, а ну ж не топтати мені там. Йой-йой. Інтересно, дощ поливає сам всі культури, це як то фунгує тут. Позабиралась Ти всі? маєш поливати. Так, я поливав, видиш, я із Ну, цим стою. Пиєш і поливаєш потім. Із водою стою. А ну ж іде назад, тут якийсь чумбік. Так, а ну не топтати мені той сотики. Та що? Безсовісний. Так, а ну дойди у огород. О, заберем. Не упало із нього м'ясо. Може нагодов то ті малі і не дадуть Без м'яса. малого? Ну, Ну я знав, Тепер мені ся хотіла видить, питати. ось то ті цибуляни тройні не дають м'ясо. Бо я їх забивав коп'ями і такий години мучинити услідок. Ай, бо за всіх іще не увірений. Бо віддав теж ай. Теж вони ся сяк справують. Ну, гудба просто не дає стресувати. Така супокійна. ого, ось. дали мені аптечку з цього. Ай-яй, з- там падуть. Із тих капсул падуть, мені ся видить Мгм. аптечки якісь. І ще із Мгм. чогось. Дощ перестав падати. Я йду досліджувати світ. Хочеш Там- зі мною? Та я кажу, може би ми не йшли далеко десь тепер, бо кажу, може ми в Ну, принципі потихо недалеко. кончати вже стрім. Ого, Ну, видиш, оце я впала. не задарім, не рекомендував. Так, мало тут угля маємо. Ой-ой-ой, треба йти поливати. Треба йти поливати. Видиш, я ще не годен лишити тут без ну, нагляду свої ростиння. Ой, мало не зрубав. Когось мені це нагадує. Ай. Ну. Жизненно. Жизненно. О, ще один прикол. Ого, ще один прикол. О, це можна щось з цим робити? Ага, тут треба фрагменти. Опять. Айно. Так може знайшла майна за то радіо древнє. Да, воно було направо там. Ай, мені се видить ожай. А, може. Може, воно. Йой, я не маю аптечки майже. Обідно, неприємно.
А, ні, маю. Супер. Коппер супорт. Ось такі мене тут приколи. Інтересно. Інтересно. Ага, то ось... О, гонність ми учинити ковало. На котрому ся чинить збруя та й усякі бруні та й сякое. Ну, та й сяк уже ми учинили все, що можу учинити на цьому першого уровня столові винаходнику. Що це стало? Померла. Як? Ну, там було багато чумбиків. О, І ніхто мене не захищав. айно. Ну, то я тебе кликала. Ну теж побігла геть і добра піпа. Так кажу, ти видиш ростиння, треба декому за ними слідити. Ну ми не можемо їх просто лишити. Ну, це не на двох ногах ростиння такі гіти. Це обичні. Їм треба, ну, за ними треба. Тепер мене нюхати. розумієш, ні? Ну, посправді гай. Мало є. Або твої ростиння раз не давуть тільки йду, аби ми ся прокормили. Йой, Ні, ну або в чуєш. принципі вони дають спеції, що теж досить важно. Ага, мене... Блін, я думала, мене телепортне туди, де я померла, а ні, взагалі ні. Юй, треба б май назад йти, забивати якихось монстрів. Ось ми Ну, мали м'ясо. іди сюди. О. Ю, тут Та так я багато далеко. маленьких цих. Вони не дають мені сьогодні м'яса. Мені треба таких. Так, і тут ті Ну, літаючі але- нагоду. Вони дають таке гіба куряче м'ясо. Вони мені забажають просто. Ай, ну Ого. всі малі не дають м'ясо. Ого. Юй, ну О. Все літаюче. Пина тут десь є. Супер. ага, все, я не маю більше. Дали мені тільки шкіру, бо я не маю цієї палички. Ну, ай, тут дуже много цих малих. Ага, все, маю свої штучки. Це супер. Нет. Так, а де несуть факлі? Ти їх втратив. Це що? Це увер? А, ні, тут суд. Все, добрий. Ага, мені здається, якщо стати під дерева, то ця пташечка тебе не бачить, але не факт. Годно бити, або мені би якраз треба було, вона мене виділа, бо в неї має легко із лука якраз стріляти, коли Йди вона... до мене. А десь? Іди до мене направо. Направо. Направо? Ну, Направо, я і зараз... там, де цей ця штука з камня. Ого, тут ще великі такі, іди сюди. Іду. Біжу. Я не можу нічого робити, бо мені не впаде м'ясо. А, я можу до тебе приманити їх. А у тебе не є спису? Все вже. А що, із лука тобі ся не давало стріляти, ай? В мене є ще лук? Ні, то Ну, мені зараз вдало, ай, бо буде. я ся звідав, що А, це ну. тобі треба учинити Ні. ще один, це тобі не добрі було.
Давай, йди. Йду. Зараз. Де ти є? Зараз пробивався до тебе, то ще. Потім можеш просто перескочити через малих, пройти наскрізь через пещеру і все. І полічитися, бо було добріє. Ну ж ти мау, да, що? Мау. Я маю одну аптечку тобі, якщо хочеш. Ні, я знайшов. О, я знайшов дайку їду, по-моєму. Уже нарішався. Оу! Це було небезпечно доста. А ну ж десь. Ай-яй-яй-яй. Знайшов мінну літавчу штуку. Лиш не впало мені із її м'ясо. Так. А ну ж. О! Тобто ми це знайшли. Угу. Ай-ай, і це тут радіо. О, бачиш. Зараз. Не попаємо. Я Це було попав, перше попав. файно. Бачиш, скільки? Ти що, Так. бити їх мало? Чекай. Я Лишай відійду, їм мало коротше. хп може, обом добивав чисто. Ну, але що? я не бачу, я бачу хп тільки одного, я бачу, що... Хоч- Ага, все, Сподіваюся, що то ти... Ні, чекай, вона жива ще. Що вона жива? Це в мене Так, я глушить, ногом забив, м'ясо дали. Супер. Тут води. Цього би мав бути одне... Не вижу. здоров'я. Чекай. Ага, вижу. Глючую. О, все, добрі, все, красота, маємо повно їди. Треба ти полічитися? В мене ще є Добрі тут. 2, але можеш мені дати. Ну це хитренька. Зараз дам. Ні, чекай, одна. Все, в мене не є, коротше. Чого воно мене якось... Воно мене не полікувало чогось. Лікує Ніки. потихеньку, все бачу. Воно регенерує Дякую. просто, воно не нараз. Угу. Красота. Не треба ти щит, ти його можеш взяти. Чекай, у тебе дворучний сись меч. Я не люблю щит. Не любиш? Давай я тобі дам ще, може, Та він стейк, доста добрий. бо- Ну йо. аби я його не з'їла минулий раз. Дораз. Дораз, я нараз пачку усього учиню, та й... А в мене нема, вони всі в тебе. Добрі. Їх аж щось ти підходиш і... Ні! Ти бачиш, що нас там бувають взагалі? Айно. Ну ж біжим. Чекай, я поїм. Аж мало щось із собою мало. У тебе ще голод? В мене ще нормально, зараз прийдемо поїмо. А Добрий. що робить цей бендейдж? Пакун такий аптечка мені ся видить. Просто може він мало май слабий. Да? Він мало май слабий видав. Він 50 за 1 секунду регенерує. Ні, так він нараз. Воно бути ожу. Ого, тут якась пташка, потятко якоїсь. Перший раз го вижу, но воно доста... Зарядимо по ньому. Яка? Чи та от ту і синя, синячка. Б'ється. Що, дати тобі вбити? Чекай, да. З неї по-любому. Обережно лиш. Чекай, бо всі воняки мене дораз приб'ють. Дивись не Бляха. помри. Це б було много май легко, кібо не глючилася. Прекрасна балка. Так. Єй, дивись, там випала ціла куриця. Ай-яй-яй. що собою. Цей хоче мене вбити. Тебе хоче вбити. Тебе хочу бити, знайшла.
комусь радувати. Бляха, ну це просто безбожно вона тормозить. Скажи. Ой. Ну, що в Знайшли тебе з серде... А, це авантюри ці. на голову. Ну. Бугу повів, аж дуже сме сильні та понерпи у нас. Тому ж балка у нас іде. А що це за beam up право? Ото beam up, ото на шіфуся вернути. Дивись, що тут сталося. Да. Ну, породи, видиш? Уросло тут. Всячина. Так, а ну ж. Треба назад посадити. Лазером саджають. Давай, роби нам стейки. Ось. Статися на свою піну. Юй, маємо 5 цих курячих дарабчиків м'яса і 2 стейки. Найс. І маємо ще й печені крумплі, одну штучку. А так, давути стейк. Давути курочку сяку. І іме. О, у мене практично повно, то і ще лишать мало. Єй. Малом подуратки посадив. Це Ага. треба було бавовну мало майдали дати. Ну, вже є як є, не бай. Боїшся, що підірве? Хто підірве? Бавовна. Юй, такі тя фіглі. Ну, маленько мені буде. Ну, уросте назад. Не є натільки важливо, бо зараз позад неї не можна було посадити пшеницю, котра нам буде давати хліб. Ну. Так, тут желізо нам треба переплавити. І треба учинити хліб, або я щось мало не вижу, де він все чинить. Може то Цікаво, наверх. чи щось робить кін Що? персонажа. Кажу, цікаво, чи щось робить кін персонажа, або ну, Не знаю. наші ці раси, коротше. Не знаю, мені все видить, що то є но. Скажи. Було б прикольніше, якщо б. Ні, ну Була само різниця. собою, бо ти віддав. Я кожен раз, коли обираю, я думаю, там зараз в мене буде сила природи, якась буду там ростити Ага. Де би ні? хліб з землі чи щось таке. Де би ні? Так мене обламав. Ну йо, кладу ковало, никаємо що ще на ковалі можемо учинити, та й в принципі все. Ну та й молимося тебе подивлюсь. обослідуючий раз Старбаун був мало мій не такий капризний, бо це страхота просто. Це мені некомфортно бавити. Єй. А де дерево ділося? Чекай. Ну, що з ним О, може ми сталося? вже броньку учинити, слухай. Красота, але ж треба ще ресурси мати на неї. Єй. А що нам треба? Юй, перебачте. Я маю. О, ти мені дав, поняла. Курочку. Ну. Даже бомби гонні сме чинити. Убавці. Будьте добрі, не Угу. кладіть Да, мене бабці, Так. не кладіть мене на точно. watch list. Так, а що там треба для. Там треба тканину. Просто у нас раз желіза тільки не є. Тканину? Ну тканину ми гонні мати легко. На тканину треба лише Як? волокно.
А мої проблема ж немає раз тільки желіза, або мочі. Слухай, тут пише. Що? Я тепер побачила, що пише Pet Stats. Pet Stats А де мій пет? на шифі. Там, де відкриваєш інвентар. Ай, ну, надо розпинити. Мгм. Ага, є таке. А, ні, немає ми раз Ну. пету. Може, то їх треба да, якісь з Так собою да. брати, ви що? Не знаю. Може. Ні, не знаю. Ну би мало сенс, якби ми брали їх з собою. Може, ото такі, що їх не може. Може, ми пак будемо мати такі пети, що їх Ага, можеш брати з собою. Може. Ну тут бачиш ще Active Text. Будуть якісь приколи. О, чекай, я годен нам по парі гати учинити. А ти маєш желізо? Ти маєш желізо? Мені здається, що да, ну чекай. Mud, dirt, cobblestone, штуки, штуки. Воно має бути. М-м. А ну чекай, може ще тут щось є? Мені це видить, воно має О, бути там. Iron. Є. Давай, згружаю все. Айрон, копер, тунгстен, все, що маєш із руд. Угу. Давай сюди на базу, та й попробуй нам учинити деякі приколюхи. О, супер вугілля много. згрузити тобі? Слухай, міді. Ні, угля можеш собі лишати. Я просто доразу би відів, кілько ми маємо ресурсу, та обом не потратив все на якусь лупину, котра нам навіть обом не буде. Все, паради, я годен туди нам учинити такої грудаки 2. А ну ж, лиш нитку учиню. В мене є мотузка. Чи що? Ні, Чи це різне? нитка, стрінг. Та я учиню, у нас мене атакує ця лупина. Літюча. Чекай, вона така скора, Чуча? кампець. Окей. Та що, забиєш ще й на м'ясо? Давай! Та бляха, лише їй пітіцько хп. А ну ж, Не сварися, ти що? Та, Ой, сорі. та, Я ну, тупанула. ходи. Покажу пітіцьком лишив хп, ну йо. Вона на мене летіла і. Да. А ну ж, зараз будемо мати грудаки. Все. Не все мало довго чинять. Тобто, слухай. Це буде ай. Воно дає навіть плюс хп та й плюс енергію. І плюс защиту, і плюс дамаг. Не знав зараз, ану ж. Ану ж. Ту є. Бери, вдівай собі. Вау. То тут нагоду, видиш, можеш удівати броньку окреме, як броньку, простоти, а окреме можеш удіти або Жесть, просто дивись, яка я крута. зверху була. Ну, про красоту. Угу. Ну, слухай. А ну ж. Ну, мені цікаво, я її зніму, коротше. Це видамо, тепер будемо май боляче бити. Да. Ну йоу. І атаку дає? Мені це видачажай. Йоу, Прикол. останній раз тут зараз полю мало. Ну, плюс 25%. Айно, ти що? айно. Ну просто не розумію, це то атакати, то щось друге. Так Ну, атака, пой що сюди, ще? Будемося кланяти. Дуже дякуємо усім, хто прийшов на стрім. Йой, де я йду? Айно. Читалось ми це розібрали у всьому вашому Старбаундові. Ну та й Кланяйся. надіюся, там гіби казали, з 20 числа буде все ліпше із світла. Та дуже ся надію, що то так і буде, то правду уповіли, та й мож буде мати май часто, май стабільно всякі стріми. А раз, дякуємо, що сте прикапчали. Усім майтеся файно. Увидимося.